На Водохреще всі масово йдуть до церкви, де відбувається святкове богослужіння. Після на всіх чекає водосвяття. За доброю традицією люди збираються біля місцевих водойм, аби зануритися у цілющу йорданську воду, очиститися та вилікуватися від недугу. Хрещення – це, як обично, і традиція, і це благодать Святого Духа, який йде Іван Предтеча. Був Господь раді нашого спасіння, прийшов на цю землю, щоб спасти нас від гріха. Іван Предтеча цей день його освятив Духом Святим, який Господь раді нашого спасіння. А сьогодні по традиції люди вже приходять на річку, щоб очистити душу і тіло, і помолитися за сім'ї, щоб наслідуючий рік, на цей рік бути у чистоті і благодаті Божій. Священники традиційно цього дня освячують воду в річках, ставках та озерах. Всі бажаючі, в тому числі й діти, беруть участь у водохресному купанні, аби бути здоровими цілий рік. Занурюються в крижану воду з головою, три рази хрестяться і промовляють молитву. Щороку, вже три роки підряд. Пробуємо. Ну, не знаю, якусь віру. Все хороше. Здоров'я, душу очищає. І все. Саме головне, щоб душу. Кожен день. Вже півроку. Кожного року. Ну, це тільки третій рік, що є, що йду. Свята Йордана, Христос хрещається. Лікуємося всі святою водою. На цілий рік загартовуємося, не хворіємо, ні грип, ні грипом. Як часто це робите? Кожного року? Кожен рік я почав, вже це четвертий раз. Ага. Почав тут в Хустці. Разом з родиною? Так, з родиною. Брат приїхав зі Львова так само. Ага. Дуже класно. Раджу вам, попробуйте. Кожний рік. Що для дає? Ну, якась наступає легкість, нові сили появляються. Тож хтось цьогоріч вперше прийшов до річки Ріка, дехто руками очищається в такий спосіб. Однак люди зізнаються, що це щоразу нові відчуття, нові емоції та нова сила віри в зцілення. Я думаю, що то така чудова традиція, хоч мені дуже холодно, але таке відчуття, що все погано пішло і залишилося тільки хороше. Сенс обряду в тому, що віряни готові піти за Христом, приймаючи хрещення і християнську віру. Він виключно добровільний і ні в кого ні в чому не зобов'язує, кажуть люди. До слова, зігрівалися купальщики цьогоріч гарячим чаєм та глінтвейном, а служба порятунку слідкувала за безпекою на водоймі. І за порядком, і щоб не, ну, на випадок у нас є спасательний круг, є у нас, значить, костюми такі водолазні теж, ну, якщо вдруг, не дай того Боже, прийдеться воду за чоловіком і тим, ми підемо. Обійшлось, на щастя, все без ексцесів та прикрих випадків. Традиція матиме продовження в Хусті і наступного року.